Більше про збройні перспективи України та європейські погляди на її застосування поговоримо з Дмитром Левусем, політологом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, дякую, що завітали сьогодні в нашу студію. Добрий день. Да, добрий день. Пане Дмитре, власне, побачили ми щойно сюжет нашої кореспондентки британської Світлани Чернецької. І що ми бачимо? Те, що вчора казали не можна, сьогодні вже називають законними цілями. Якщо вчора казали, що не можна використовувати західне озброєння для того, щоб бити по деяким об'єктам на території Російської Федерації, то зараз вже дозволяють. Чому міняється риторика? Для цього робить це, можливо, в першу чергу сама Російська Федерація всією своєю цією агресією. І, знаєте, треба, мабуть, дивитися не тільки от в обмеженнях застосування західної зброї. Да? Ми бачили, що певне незадоволення було у Сполучених Штатів, яке висловив і міністр оборони щодо ударів по нафтопереробним заводам. Да? Тобто, це, я так гадаю, що можна говорити в комплексі, але до чого все зводиться? Зводиться все до цього, що не працюють ці речі за Російською Федерацією. Тобто розрахунок на те, що якщо не бити по її території зброєю західного виробництва, призведе до того, що Росія якось зменшить свій тиск, да, вони не спрацьовують. Інший момент. Україна демонструє, що вона сама переходить своїми озброєннями червоні лінії. І у Росії з'ясовується достатньо обмежена кількість цих важелів впливу, які вона теж може застосувати. Ну, а дійсно, вони вже зробили все, що тільки можна зробити. Вони шантажують світ Запорізькою атомною електростанцією, вибух на Каховській ГЕС зробили, б'ють по будь-яких об'єктах і балістичної зброї, будь-чим. Що вони ще можуть зробити? Тому я гадаю, що саме от ці реалії, вони призводять до того, що є дозвіл. Саме цікаво, що таку заяву міністр закордонних справ Великої Британії зробив під час візиту України в Києві. Як ви взагалі оцінюєте цей візит? Ну, взагалі, можна говорити, візит же ж, в принципі, не був, да, анонсованим настільки, щоб, да, і, ну, невідомим був. І він традиційно по-британськи ці візити стають важливими і знаковими. Причому, от, до речі, в сюжеті це так достатньо добре було розібрано, як мені здається, що це рішення про можливість застосування британської зброї по території Російської Федерації, це не тільки британське рішення, да, це рішення такої певної коаліції серед західних країн. Так, Сполучені Штати досі це не надали такої можливості, Німеччина, зрозуміло, ми знаємо цю історію з Таурусом, але спочатку, да, звучать слова від Фінляндії, від, взагалі, в інтерв'ю новий міністр латвійський Байба Бража говорить взагалі, да, конкретні речі про це, що, да, що таке може бути і таке буде. І після цієї підготовки є слова Кемерона, да, то який конкретизує, да, що вони, що це можна застосовувати, що можна робити. Тобто це сформована думка, і вона є, ну, такою єдиною для багатьох країн. Ви згадали Німеччину. Як ви вважаєте, після цих заяв Кемерона Шольц наважиться взагалі тепер? Знаєте, що цікаво? Тому що, в принципі, у самій Німеччині, от в колі військових, наскільки можна було судити тоді по цьому скандалу з те, що росіяни викинули з цією прослушкою німецьких фахівців, зрозуміло, що військові, наприклад, вони вже за, і вони вважають, що це можна робити. Тобто це політичне рішення? Так, це суто політичне рішення. Я гадаю, що зрештою Німеччина прийде до нього, але навряд чи ось нинішня заява Кемерона безпосередньо наразі вплине. Тобто це, на жаль, це час, який затягується. Як ви вже сказали, і Шольц, і інші політичні лідери бояться ескалації з Росією. Але вчора сталася пожежа в самому Берліні, так, на військовому заводі. Співпадіння? Я гадаю, що не співпадіння. Тут взагалі можна згадати, знову ж таки, да, тут взагалі Російська Федерація створила в
Західній Європі, тут в Європейському Союзі, і уж тим більше особливо в Німеччині, своє таке, таку мережу впливу і мережу пропаганди, що просто ну, було б дивно, якби вони цим не скористалися. І перед цим буквально да, було вбивство двох наших військовослужбовців, які там перебували на реабілітації. Тобто це, так би мовити, це ж теж не якийсь відірваний випадок. Тобто багато випадків є переслідувань наших біженців, є ситуації з вбивством родини, да, бабусі і матері, для того, аби там викрасти дитину. Тобто так, це не просто так, це з високим ступенем ймовірності, це те, що працює саме російська ця мережа агентів впливу і просто суто агентів. Можна ще згадати і політичні вбивства, які на території Німеччини, там у Хангашвілі, да, яке було. Тобто це саме воно. І, до речі, це те, що зрештою теж підштовхне Німеччину до перегляду цих її поглядів. Як ви вважаєте, якою буде взагалі реакція Кремля от на такі заяви? Ну, реакція Кремля вже зрозуміла. Да? Тобто, цікаво, що ось світ достатньо ну, так маляво реагує, наприклад, на Дмитра Медведєва, колишнього президента Російської Федерації, який реагує саме да, в такому екзальтованому стилі, да, так скажімо, м'яко так. Але він є офіційною особою, тобто він є заступником глави секретаріата, глави Ради безпеки Російської Федерації, там головою якоїсь там комісії з оборонної промисловості. Тому реакції будуть саме такі, да, от в пропагандистському плані і в плані таких говорящих голів від влади будуть жорсткими, але якось по-іншому вплинути вони вже не зможуть. Я гадаю, що реальних важелів впливу відреагувати ну, вони не зможуть знайти. Ну, от, на Британію, на Велику Британію, як вони можуть вплинути? Дипломатичним шляхом або, знову ж таки, знаєте, залякуваннями? Залякуваннями. І тут же ж буквально теж за кілька днів до того, до пожежі на заводі в Німеччині, да, в Берліні, була аналогічна ситуація в Великій Британії. Тобто теж склади горіли. І, до речі, британці затримали двох своїх громадян, які працюють на Росії. Тобто, я гадаю, що ну, чекістська влада буде повертатися до своїх цих звичних методів, да, як вони тиснути в такий спосіб, зривати поставки, постачання зброї Україні, терор да, якийсь певний, тим більше, що ну, справу Скрипалів це теж пам'ятають. І, до речі, ще одна ситуація з Луговий отруїв Литвиненка, це теж все в Британії було. Тобто ось такі речі, можливо, підключення терористичних угруповань. Це те, до речі, про що ми говорили після Крокуса, і зараз воно трохи підзабулося, але це все це може бути. От я гадаю, що вони можуть піти от в цей напрям, таких силових дій. Але ну, подивимося, наскільки вони зможуть це зробити, якщо будуть мобілізовані спецслужби західних країн. Вони ж теж не просто так там працюють. А стосовно постачання озброєння західного. Обіцяли дуже швидко, власне, воно вже поставляється і в Україну, і на фронт. Як ви вважаєте, чи зможе Захід утримувати оці швидкі темпи постачання? Чи все-таки прийде той момент, коли почнуться перебої? Ну, треба бути, знаєш, все ж таки більше в темі, да, тут з фахівцями. Може, і слава Богу, що ми не всі знаємо, як воно відбувається, але з огляду на той момент, як наскільки швидко налагодили постачання американських озброєнь і боєприпасів. Тобто, зрозуміло було, що відбулася підготовка і цього чекали, да? Тобто на складах в Європі. Потім логістика ж вже була відпрацьована, в тому числі і взаємодія з українською стороною. Да? Тобто, гадаю, що насправді темп буде зростати наразі. Тобто, і мова йде не тільки ж про американську допомогу. І кризові ситуації, ну, їх би і взагалі і не було б, да, якби от все відбувалося методично. Я думаю, що вони можуть бути, звичайно, але наразі, в принципі, от є накопичено те, що можна передавати достатньо тривалий період.
Європа нарощує виробництво озброєння. А що до Росії? Наскільки їм вдається зараз відновлюватися? Ну, наскільки ми можемо судити, да, то вони зуміли мобілізуватися, але, знову ж таки, да, є кілька таких показових моментів. От, наприклад, да, до 2025 року в Нагорному Карабаху мали бути, залишатися російські миротворці. Зараз вони їх виводять до 15 травня. І практично уся ця техніка, вона їде в Росію, але вона їде в південний цей округ. Да, і практично всі ці бронетранспортери одразу, вони йдуть на поповнення 15-ї так званої миротворчої бригади, яка зараз там воює на Покровському напрямку в кілька інших частин, да, тобто вони йдуть, тобто не вистачає техніки. Знову ж таки, про що говорять осінтрозвідники, про те, що бази зберігання, вони переполовинені, да? Тобто цієї техніки, яку наплодили за радянські часи, її немає, її не вистачає. Тобто наразі, да, вони зуміли створити цю перевагу, да? Але вони зуміли налагодити там і контрабандну, або там сірі там, схеми для постачання, для вироблення ракет, але це не означає, що це все працює методично і системно. Да? Тобто по техніці ми однозначно бачимо. А от давайте про ці схеми поговоримо далі, але спочатку невеликий матеріал. І знову санкції на додаток до великого пакету рестрикцій, що з'явився цього тижня. Преса з'ясувала, що Сполучені Штати готують ще один. Нові антиросійські обмеження Вашингтона будуть вторинними, тобто стосуватимуться приватних осіб, бізнесменів, фірм та банків за межами США. Усі деталі з Вашингтона розповість наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко. Процес пішов. Тривалий час політика американської адміністрації була у тому, що санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає, вже і без того так багато, що нові вводити вже не варто. Краще моніторити, як працюють ті рестрикції, що вже існують, і умовно закручувати гайки, тобто виявляти, де і як Москва ці обмеження обходить, і ліквідовувати шпаринки. Але зараз стратегія змінюється і битимуть по тим бізнесам і фінансовим інституціям, хто по всьому світу працює як сірі посередники чи навіть фінансові прокладки для Москви. Ну от, наприклад, проаналізуємо пакет, що був ухвалений на цьому тижні. В американських чорних списках одномоментно опинилися понад 280 суб'єктів. Є окремий перелік Мінфіну, окремий від Державного департаменту Сполучених Штатів. Ну і якщо проаналізувати, ці санкції спрямовані проти російського військово-промислового комплексу, а також тих компаній по всьому світу, які допомагають Росії отримувати комплектуючі технології, ресурси для виробництва озброєнь. Це майже 60 фірм-прокладок, які працювали в Азербайджані, Бельгії, Китаї, Словаччині, Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах, і давали Кремлю можливість отримувати з-за кордону обладнання та технології для ВПК. Хтось допомагав у виробництві Росії дронів, хтось надавав радіоелектроніку. З десяток компаній закуповували, наприклад, у Бельгії та Туреччині верстати, на яких виробляють зброю. Три підставні компанії, через які спокійно собі покупав запчастини російський КАМАЗ, що сам перебуває під санкціями. Що цікаво, у свіжому санкційному пакеті чимало китайських компаній. Ну, наприклад, дві, що пов'язані з імпортом до Росії ключових компонентів для виробництва вибухівки. Чотири, які розробляли та постачали до РФ аерокосмічне обладнання. Так, це поки не великі китайські компанії, здебільшого посередники і фірми-прокладки, але сигнал Вашингтон дає чіткий. Блінкен у Пекіні відкрито сказав: якщо ви не зупините підтримку ВПК Росії, це зробимо ми. Отже, у чорних списках все більше компаній з Китаю. Прозорий натяк, що ще трішки і санкції можуть запровадити, наприклад, проти китайських банків, які обслуговують фінансові контракти з Росією. Ну, а це вже було б дуже серйозно. Ну і зараз джерела в американській адміністрації повідомили пресі, що і це ще не все. Готується новий пакет. І санкції торкнуться фінансових установ, які беруть участь у здійсненні значних угод, пов'язаних із оборонною промисловістю Росії. І це теж нове. Тривалий час від чиновників і спікерів американських державних установ, що Держдепу, що Мінфіну, я чув на брифінгах. Ми не анонсуємо санкції. Ми ніколи не говоримо наперед, чого чекати, щоб Росія не змогла підготуватися. Ну і от зараз, навпаки, Штати заздалегідь попереджають бізнес по всьому світу. Зупиніться, поки не пізно. Припиніть сірий бізнес з Росією, бо інакше, як в старій рекламі, пам'ятаєте, ми йдемо
до вас. Тому і анонсують. Наступний пакет антиросійських санкцій Вашингтона стосуватиметься осіб та банків, які прямо чи опосередковано причетні до підтримки Москви у цій війні. Більше того, обмеження загрожують будь-якому банку, що проводив фінансові операції, що так чи інакше стосуються ВПК Росії. І це м'який примус до того, щоб фінансові установи самостійно стежили за підозрілою діяльністю, за потенційними порушеннями американських обмежень щодо експортного контролю. І для банків це виклик, оскільки в цій галузі практично не приділяли особливої уваги, не було якогось внутрішнього моніторингу. Ну а тепер від фінансових установ, по суті, вимагають переглянути правила, знати своїх клієнтів і знати той факт, чи не перебувають їхні приховані власники під санкціями, чи не працюють з російським ВПК. Ну і ще із нововведень, які очікуються, це посилення контролю щодо операцій з криптовалютою. Оскільки підозрюють, Москва саме через крипту проводить тіньову частину закупівель, приховуючи таким чином походження коштів. Ну і що цікаво, кількість антиросійських санкцій, які запровадили і США, і світ, підраховані з точністю до однієї. І мова зараз не про посередників, а про тих, хто працює в РФ чи має російське громадянство. Я перевірив свіжі дані. Різні країни світу станом на зараз запровадили проти Москви 20 764 санкційних обмеження. Більше 18 тисяч з них з'явилися після вторгнення. Ну і ось яка картина. Найбільше санкцій проти Росії, і ми говоримо зараз лише про час, поки триває війна, бо обмеження були і до вторгнення, запровадили Сполучені Штати – 4176. На другому місці Канада – 2934, на третьому – Швейцарія, ну і Європейський Союз на четвертому місці сильно відстає. Немає і 2000 рестрикцій, це вдвічі менше, ніж зробили американці. Ну і щодо характера санкцій. Більше всього персональних – понад 12 тисяч. Проти чиновників, силовиків, прокремлівських бізнесменів. В останньому чорному списку навіть були рядові співробітники виправної установи, в якій загинув Навальний. Більше 5,5 тисяч – це рестрикції проти російських організацій, фірм, компаній. Ну і є ще у списку понад 200 суден, розкішні яхти і понад 100 літаків. Ну і схоже, санкційний маховик, який в останні півроку трішки пригальмував, тепер знову набирає оберців. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, от як сказав Дмитро Онопченко, спочатку вводили санкції, потім розуміли, що воно працює не так, намагалися закручувати гайки і знову ж таки не працює. Знаходять ці шпаринки, де можна обійти все? Ну, насправді, як на мене, трохи по-іншому ситуація виглядає. Санкції все рівно вводилися приблизно от так само, як і допомога, да, там часто надається, з таким озиранням на те, що, можливо, з Росією можна буде нормально говорити і повернути все назад. Да? Або, якщо не повернути назад, да, ну, от залишити там якийсь простір для маневру, для того, аби вона зараз все зрозуміє і буде тоді, і можна тоді починати переговори, тоді можна про щось говорити. Це абсолютно. Ну і другий момент, тисне ще, що на Захід дійсно зайшла теза про те, що, ну, можна ж зрозуміти Росію, вона ж Захід боїться, що він на неї нападе, хоча насправді, ну, зрозуміло, що ніхто із, це може боятися там плебси якісь, да, там, от, а люди в керівництві Росії, які ховають свої статки і своїх отприсків відправляють вчитися, да, саме на Заході, да, на Захід, то звичайно, що вони не вірять у цю якусь загрозливість. Да. Але ця теза, вона теж зайшла, да, вона от присутня. І ось це намагання, так би мовити, спочатку продемонструвати серйозність намірів і от ввести такі санкції, але не до кінця. Вона створює можливість для люфту для Росії, для цього от, того моменту, щоб пошукати та знайти, де можна обійти. При всьому при тому, що, наприклад, українські пропозиції, от зараз ми те, що зараз чуємо, да, деякі речі, це, в принципі, те, про що Україна говорила давно. Да, там, група Єрмака Макфола, наприклад, да, там, про що вона говорила? Про необхідність вторинних санкцій, про те, що от, про тих, хто працює, допомагає обходити. Знову ж таки, українські пропозиції були про нафтову сферу,
Да, чому? Тому що ну, нафта приносить основний дохід, да, оце стеля там, ця. І тут. Тому я думаю, що тут Росія знову ж таки робить сама все для того, аби ось цей момент, тому що, як правильно пан Дмитро сказав, що ось теж на півроку так само, як з допомогою пригальмувався цей процес, багато що зміниться. Тому що, в принципі, деякі речі можна навіть казати, ну, не хочеться їх називати імітаційними, да, чому? Тому що, але повірити в те, що там начальник оперативної частини колонії, в якій помер Навальний, що він збирається їхати кудись в Італію, да, тут, або там робити якісь банківські операції в Швейцарії, ну, достатньо складно. Або, скажімо так, це фігура не того масштабу, щоб санкції ці були дійсно дієвими. Тому, але так, це, ми бачимо цей процес, ми бачимо, що залучаються туди і ті країни, які допомагали обходити, ось з Китайської Народної Республіки, це взагалі, як на мене, яскравий приклад, так, так воно і є, і так і буде. Тиснути на фінансові установи – це вихід? Гадаю, що так. І єдине, що це все має бути в комплексі і швидко, тому що ми можемо згадати, як з цим нещасним свіфтом, да, тут Росії скільки часу відключали, і це до кінця так і не відключили, да, за великим рахунком, можна так вважати. Да, тобто, і більше того, Росія минулого року, наприклад, да, вони ж собі що дозволяли, да, там, коли переговори по зерновому коридору були, а ну, поверніть нам можливість нашому там, банку повернутися до системи свіфт, да, тобто отак. Так, це дієво, але це має бути просто швидше і комплексніше. А Китай боїться такої реакції і Сполучених Штатів, і Західної Європи? Гадаю, що насправді боїться, бо Китай все ж таки, Китай включений в глобальну економіку, як на мене, навіть більше, ніж Росія. Росія, зрештою, вона живе чим? Да? Ну, от, тим, що паразитує на надрах, продавала цей газ, тепер газу ну, майже не продає, але, ну, точніше, продає, вона все рівно великий гравець, але, ну, зрозуміло все, газ не приносить цих доходів. Зараз є природньо, що нафта, зараз там Росатом залишається, да, там ще там щось, ну, от, якісь такі речі. Тобто Китай все ж таки це майстерня, да, яка працює, Китай знову ж таки намагається бути присутнім через свої компанії, які займаються абсолютно різними речами, і Китай потребує живих грошей. Тому так, для нього достатньо вагомо. Давайте далі детальніше поговоримо про Китай і взаємодію Китаю з Європою, але спочатку подивимось невеликий матеріал. Великий китайський тур старим світом. До Європи летить Сі Цзіньпін. Завтра розпочнеться турне голови КНР, у планах відвідати Францію, Сербію та Угорщину. Це перший візит очільника Піднебесної до європейських столиць за останні 5 років. Про що говоритимуть офіційно і за лаштунками? Про це у матеріалі наших кореспондентів. Китайський привіт Європі. Першою точкою турне старим світом для Сі Цзіньпіна стане Париж. У Єлисейському палаці керманичі КНР планують зустрічати вже в неділю. Формальний привід державного візиту – 60-річчя встановлення дипломатичних відносин між двома країнами. Утім, перелік тем, які обговорять лідери, значно ширший. Під час візиту лідер Сі Цзіньпінь проведе переговори з президентом Макроном і обміняється поглибленими думками щодо відносин Китаю з Францією та Китаєм з ЄС, а також щодо міжнародних і регіональних питань, що становлять спільний інтерес. Оглядачі прогнозують, чи не основною темою буде Україна. Еммануель Макрон знову спробує переконати китайського лідера натиснути на Кремль, аби посприяти завершенню війни. Європейські лідери намагаються переконати китайську сторону взяти участь в українській мирній конференції. Вона відбудеться вже у червні у Швейцарії. Ще у квітні під час візиту до КНР такі спроби робив і німецький канцлер Олаф Шольц. Однак Пекін непохитний, наполягає на участі у мирному саміті Росії. Китай заохочує та підтримує всі зусилля, спрямовані на мирне вирішення кризи, і підтримує скликання міжнародної мирної конференції в належний час, яку визнають Росія та Україна за рівноправної участі всіх сторін і чесного обговорення всіх мирних планів. У понеділок до зустрічі китайського та французького лідерів приєднається голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Окрім впливу на Росію, між КНР та ЄС є чимало гострих економічних питань. Хоч Євроспілка та Китай є потужними торговельними партнерами, Брюссель намагається скоротити свою залежність від китайського імпорту.
Серед таких спроб – розслідування щодо державних субсидій на виробництво електромобілей та інші кейси. Ми починаємо нове розслідування щодо китайських постачальників вітрових турбін. Ми досліджуємо умови для розвитку вітряних парків в Іспанії, Греції, Франції, Румунії та Болгарії. Але тут я маю відчуття, що ми тицяємо пальцем у небо. Нам потрібен системний підхід, поки не пізно. Ми не можемо дозволити собі побачити те саме, що сталося з сонячними батареями, з електромобілями та основними мікросхемами. У Пекіні це вважають проявами нечесної конкуренції. Є й чимало інших проблем, що затьмарюють китайсько-європейські відносини. Серед них – шквал арештів китайських шпигунів у Європі. Утім, на майбутню тристоронню зустріч у Піднебесні дивляться з оптимізмом. Це нагода для подальшого зміцнення стратегічного, стабільного, конструктивного та взаємного характеру відносин між Китаєм та ЄС, сприяння стабільному прогресу та довгостроковому розвитку відносин Китаю з ЄС. Це позитивний внесок у розвиток Китаю, Європи та підтримки миру у світі. Значно приємнішою для китайського керманича обіцяє бути поїздка до Белграда. З президентом Сербії Олександром Вучичем Сі Цзіньпін зустрінеться у вівторок. КНР – один з найбільших інвесторів у Сербії. Третім пунктом поїздки китайського лідера до Європи стане Угорщина. Там зустрінеться з прем'єр-міністром Віктором Орбаном, який часто сперечається з Брюсселем. Зокрема, блокував заяви ЄС щодо Гонконгу, заважав допомозі Україні та санкціям проти Росії. А торік, у жовтні, під час поїздки до КНР зустрічався з Володимиром Путіним. До того ж, Орбан критикує антимонопольні розслідування ЄС щодо китайських субсидій. І Пекін не проти підтримати своїх європейських лобістів. Особливо на тлі чергового похолодання у відносинах Пекіна і Вашингтона після ухвалення пакету військової допомоги Тайваню. Це серйозно посягає на суверенітет Китаю, закликає до надання значної військової допомоги Тайваню, серйозно порушує принцип одного Китаю та три спільні китайсько-американські комюніке і надсилає серйозно неправильний сигнал сепаратистам, силам, що виступають за незалежність Тайваню. Як припускає агентство Bloomberg, візит очільника КНР до Європи має показати, що Пекін може запропонувати Європейському Союзові набагато більше, ніж пропонують Сполучені Штати. Та підштовхнути Євросоюз до прагматичної політики щодо КНР. Це може посіяти розкол і у самій Європі. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини». Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна», сьогодні гість нашої студії. Пане Дмитре, власне, Сі Цзіньпін їде в Європу, але Франція, Сербія і Угорщина. Чому не Німеччина? Чому не Велика Британія? Чому саме ці три країни? Ні, ну і що Європейська комісія, задля справедливості. Але Урсула фон дер Ляйн приїде у Францію. Так, да, у Францію. По-перше, все ж таки, тут треба згадати, що Франція весь час, вона намагається вести свою таку лідерську однозначну політику. І час російсько-української війни, да, для неї виявився саме таким моментом, коли можна ці лідерські позиції десь відновити також. Да. Тобто це очевидно, ми це бачимо. Відносини з Китайською Народною Республікою, так, Франція також намагалася будувати. І, здається, в 21-му році, да, був візит пана Макрона до Китайської Народної Республіки, да, тобто вони, це такий напрям достатньо очевидний і в принципі зрозумілий, да, чому? Тому що, ну, дійсно, да, є Китай, який зі своїми також інтересами, але це таке місце сили, да, і місце, з ким дійсно можна працювати. Я єдине, що все ж таки достатньо скептичний щодо можливості оцих розвитку цих відносин, бо сама по собі концепція, так, з якої Китай виходить в Європу, да, у нас, наприклад, багато говорили про те, що візит потім до Сербії та Угорщини, він ніби так зроблений, як, ну, щоб та просто продемонструвати там різновекторність цієї китайської політики. Ні, нічого подібного. Як на мене, це, ну, намагання от водночас з побудовою цих прагматичних відносин, про які зазначає там китайське міністерство закордонних справ,
конкретно збільшувати свій вплив там, де він і так є, і по тих країнах, які ну, однозначно виступають да, там, опонентами для сучасного європейського спільного проєкту. Да, Франція за всіх цих умов, вона не є опонентом європейському проєкту і не є опонентом там, євроатлантичної єдності. Да, за всієї своєї критичності, за своєї ну, за свого такого незалежності, да, там, прагнення. Такого нема. А тут там, ну, відверто да, це все відбувається. Тому гадаю, що, ну, звісно, мабуть, відносини розвиватимуться, мабуть, і будуть вислуховуватися да, оці пропозиції щодо тиску на Російську Федерацію, але, можливо, навіть і певний якийсь тиск з боку КНР теж буде, але треба усвідомити дві речі. Да. Одна річ. Китайська політика, вона є догматичною. Які б вони не були, вони комуністи. Да, і для них йде війна Заходу, от в Україні йде війна між Заходом і Російською Федерацією, тобто силами, які протистоять. Це один момент. І другий момент, є Китай також усвідомлює, що незважаючи на всю залежність Росії від нього, є моменти, де вони не зможуть перетиснути і надавити так, аби примусити до якихось рішень. Це дуже добре минулого року було продемонстровано після візиту Сі Цзіньпіня, коли була спільна декларація з Путіним, да, про те, що не треба розміщувати ядерною зброєю де там на інш на території інших країн. І буквально за тиждень Росія оголосила про те, що розміщує ядерну зброю в Республіці Білорусь. І тому тут цей вплив теж достатньо обмежений. Сі Цзіньпін розуміє, що Путіну не можна довіряти? Ну, я гадаю, що він чудово це розуміє. І, в принципі, мабуть, трагедії в цьому навіть не бачить. А стосовно економічних відносин між Європою і Китаєм, наскільки вони тісні, наскільки вони сильні? Ну, по-перше, ми вже бачили теж декілька кейсів, коли Європа навіть розривала ці відносини. Тобто були, ну, наприклад, да, там, інфраструктурні великі проекти, наприклад, в цій самій Чорногорії, де там зараз всі чорногорці там згадують про цю дорогу, цей міст, і щось там з острахом переповідають один одному, що це ж все китайцям належить, да, і як воно там, і чим закінчилося. Був спільний проєкт 11, здається, європейських країн, там, в тому числі, країни Балтії були, і Вишеградської групи, да, від якого з Китаєм, від якого вони теж потім відмовилися. Да. Тобто реалізація, вона може бути, ну, така, з корупцією, да, там, або з таким своєрідним усім кенерським китайським підходом. Тому ці відносини є, від них залежать всі, да, як Китай залежить від європейських ринків, так і Франція ось шукає, да, цього моменту. Там, до речі, Блумберг писав такий достатньо показовий момент, що на вечері буде цей коньяк французький, проти якого йде антидемпінгове розслідування. Да, тобто символізм. Пане Дмитре, на жаль, наш час добігає кінця. Я дуже вам вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні прийти до нас у студію. Будемо раді бачити вас ще. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна».